По обіді у Тараса засидівся сват. І по телеку господар крутить все підряд. Перепробував концерти, футбол і кіно, та по гостю помічає, щось не те воно. Чесно кажучи, нарешті пояснив Мартин, мені краще в передачі про диких тварин. Грізних левів, хитрих лисок, чи зграю вовків, як воюють і гризуться заради шматків. Ясно, далі вже не треба, перебив Тарас. Значить, політичне шоу буде в самий раз.